Останнім часом бойовики активізували серед ділянці Авдіївка піски. Сюди стягують техніку. Наші бійці кажуть, чують, як гудуть ворожі танки. Володимир Михайлов побував на українських позиціях поблизу Красногорівки. Яка тут ситуація? Дивіться далі. Снаряда, розрив був у нас хороший. Ну, живі, все нормально, все. От. Це який снаряд? Це що попало? 120-й. Наслідки нічного обстрілу – здірявлена вирвами земля. За військовими мірками – це затища. На позиції під Красногорівкою прилетіло всього до 10 мін, але ці особливо небезпечні. Стріляють, значить, це дуже з дальніх позицій на максимальному розстоянні. Що, ну, чим воно затрудняється, що виходу не слышно, а вже коли прильот, ну, як би, надо быстро сразу, если услышал свист, быстро принимать действия. Упасть, укрыться, в окоп. Дістатися передової теж непросто. Треба пройти крізь вигорілі чагарники. В повітрі стійкий запах чаду. Бойовики намагаються відрізати дорогу до української передової. Міни прилітають на узбіччя та підпалюють густу колись лісосмугу. Армійці дістаються сюди розбитим після обстрілу УАЗом. Автомобіль пригнали волонтери, однак останній потужний обстріл він не витримав. Один попадання я відігнав її трошки подальше, поки в живому віді була. Ну, а в другому добило повністю, все повністю, що могло побити. Радіатори, генератор побив, стартер осколком розбило, колеса, коротше, сиділо в мене все. Попри те, хлопцям вдалося відремонтувати ходову, тож без вікон і з прошитим наскрізь кузовом УАЗ таки їздить. Красногорівки добре чутно. Бойовики стягують сили до ділянки Авдіївка-Піски. Тут бачать рух техніки противника на північ Донецька та залпи важкої артилерії в український бік. Я слышу кожен вечір, як гудять танки. Ну, не то, що там багато. Один-два – це 100%. Гул з МТФ і гул з шахти. Та й з західного напрямку бойовики техніку також не відвели. Російські танки та бойові машини піхоти за 2-3 кілометри від української передової. На МТФ їхні позиції, там теж не хранять техніку. Там були замечені капоніри, з цих капонірів виїжджають і працює техніка, і назад же ж потім в ці ангари прячеться. БМП, танки, ЗУ. Основне загострення тут чекають у ніч на День Незалежності, тож підготовка до свята триває з обох боків. Володимир Михайлов, Артур Турович, Ігор Прокопчук. Факти ICTV.